Россия геть з України! Україна – це Європа! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна переможе! Україна переможе! Україна! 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 Путін терорист! Путін терорист! Путін терорист! Путін терорист! Путін стоп терор! Путін стоп терор! НАТО стоп Путін! НАТО стоп Путін! НАТО close the sky! НАТО close the sky! Путін криминал! Путін криминал! Путін криминал! Путін криминал! Путін геть з України! Путін геть з України! Росія геть з України! Росія геть з України! Росія геть з України! Росія геть з України! Путін фашист! Путін фашист! Путін фашист! Путін фашист! Путін терорист! Путін терорист! Путін криминал! Путін криминал! Путін убийца! Путін убийца! НАТО стоп Путін! НАТО стоп Путін! НАТО close the sky! НАТО close the sky! НАТО close the sky! НАТО close the sky! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!